Вітаю вас, шановне панство! Це Космі, і зараз вона наздоганяє останній вагон чергового шакалячого експресу, що прямує в напрямку «Чому штучний інтелект – це погано?». Не думаю, що багато людей знайомі з твіттерською лексикою, тому для скорочення хронометражу залишу визначення на екрані. А зараз нам є про що поговорити. І так, зараз я буду висловлювати свою думку, тому залишу дисклеймер. Отже, Космі долучається до цькування будь-якого контенту, згенерованого штучним інтелектом. Вже купа людей наголошували на тому, що це неетично, є крадіжкою, порушенням авторських прав та величезною неповагою до митців. Тому, напевно, я поговорю про інше. Ажіотаж навколо картинок, зроблених ще, я стала помічати десь рік тому. Але на той момент вони були смішні та криві, тому особисто я не бачила в цьому проблеми. Ба більше, сама декілька своїх робіт прогнала через нейромережу, щоб подивитися, що вийде. Вийшло вбого, тому я посміялася і швидко про це все забула. Але йшов час, я помічала, що подібного ставало більше. І це починало напрягати. Отже, люди роблять картинки за гроші, використовуючи штучний інтелект. А в програмі, в якій я іноді пишу музику, додали ще, котрий за описом згенерує вам мелодію. На щастя, поки він робить фігню з дивними акордами і не розуміє, що таке вальс. Але все ж. Проте були й більш напружуючі речі, як, наприклад, люди, які займаються тим, що за гроші пропускають фотографії жінок через щит для того, щоб їх роздягнути на зображенні. Уявіть, скільки жінок вже встигли постраждати від того, що їх шантажували фотографіями, яких насправді ніколи не робили. О, чи як щодо цієї страшної штуки під назвою Sora AI? Мати можливість зробити відео, просто написавши промпт для нього. Звучить круто? А насправді скільки фейків можна створити за допомогою цього? Вже створюють. Після того, як штучний інтелект опинився у відкритому доступі і кожен може з ним робити, що заманеться, люди буквально показились. Я згодна, це прогрес. І від цього нікуди не подітися. Але нам потрібно врегулювання правил користування щін на законодавчому рівні. Можливо, для когось це забавки, так. Але для багатьох митців це є як мінімум неповагою. Я зараз говорю не тільки за художників, чиї роботи без дозволу використали для тренування щін. І я зовсім не натякаю на Tumblr, який нещодавно зробив таку гидоту. Я говорю про мистецтво загалом. Власне, таким чином я намагаюсь підвести нас до наступного блоку відео. Украрт-ком'юніті та ще й до... І далі по тексту. Я не зовсім себе відношу до цієї спільноти, проте іноді звертаю увагу на те, що відбувається якась суєта. На днях, наприклад, одна дуже нехороша людина в підтримку українських художників згенерувала картинку з її зображенням того, як люди такого рівня культури типічно уявляють собі злих художниць з рожевим волоссям та надмірною вагою. Це було плювком в душу. Хтось дійсно додумався зробити таку гидоту для того, щоб почати казати про те, що це ж просто нічого українського немає. Згодом же підтягнулися й інші люди, котрі почали щось казати про те, що українське мистецтво повинно бути виключно на українську тематику і ніяких фурій та аніме. Не знаю, як ви, а мене це дуже сильно розізлило. Через те, що відбувається в країні, наших людей, в тому числі й митців, знищують. Роблять це у фізичному плані кожного божого дня. Але, звісно, що ми краще не будемо підтримувати своїх, а забороняти їм малювати щось, окрім шароварщини, байрактарщини, продовжувати порівнювати з роботами наших східних сусідів, та й краще взагалі замінимо все щі, бо в нас же немає нічого свого. Сумно визнавати, але через таких генів я й сама більше орієнтуюсь на англомовну аудиторію, бо в них все ж прийнято поважати чужу працю. Ну, а ще мені нічого не скажуть за те, що я не вмію малювати вишиванки. Так. Щось відхилилось від тексту, ми ж про штучний інтелект говорили. Тож, чи є він чимось поганим? Я би не сказала. Чекайте, так, на початку відео я казала, що не толерую контент, згенерований штучним інтелектом. Але акцент саме на тому, що він згенерований лише ще без допомоги людини, якщо не рахувати написаний промпт. Є сфери, в яких штучний інтелект дійсно може бути корисним. Наприклад, коли треба обробити велику кількість даних, щоб виокремити потрібні, чи той же Face ID, щоб шукати злочинців. Ще точно не може замінити мистецтво, бо мистецтво – це те, як ми сприймаємо цей світ, через набутий нами досвід та через відображення наших власних емоцій. Комп'ютери ніяких почуттів не мають. Правда, це вам каже людина, яка розмовляє з касами самообслуговування.
Тим не менш, так, я проти того, щоб якусь роботу замінювали штучним інтелектом. Але я можу навести приклад, де він може допомогти в роботі. Знову наголошую, що кажу це все з особистого досвіду. Тому, як людина, що трошки шарить за вакасинт, для початку похизуй своїм новим придбанням. Voicebank Eleanor Forte AI. Як вже свідчить назва Voicebank, AI – це штучний інтелект. Але те, що він працює на основі штучного інтелекту, не значить, що весь звук береться ні звідки і може зробити будь-яку фонему. Це заздалегідь записаний голос справжньої людини в поєднанні з програмою, яка натренована на справжньому людському співі, для того, щоб створювати такий самий людський спів, але у програмі. До того ж, там обмежений список мов і, наприклад, на момент, коли я записую звук, в програму тільки офіційно додали іспанську мову. Зараз я розумію, наскільки сумбурним вийшло відео, бо я вирішила не писати весь текст заздалегідь. Добре, отже, які можна зробити висновки з мого сьогоднішнього монологу? Від прогресу нам дійсно нікуди не дітися. Але якщо окреслити рамки, що доречно робити зі штучним інтелектом, то він не буде загрозою. Також варто пам'ятати, що не все, що може зробити людина, здатен зробити комп'ютер. Наприклад, малювати пальці. Треба поважати чужу творчість та підтримувати українських митців. І це був тонкий натяк на те, що в мене можна замовити камішку. Звісно, що ми не повинні забувати, що потрібно підтримувати ЗСУ. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, в наступному відео я вас зустріну з новим мікрофоном. Та